Вітаю. Добрий ранок. Ранок сьогодні файний, сонячний. Температура плюс 7. Йдемо ми сьогодні по своїх грибних місцях за білими грибами. Надіюсь, вони там будуть. Але минулого разу були малі, не залишили. То цікаво буде, якщо вони чи виросли, чи ні. О, вже є сироїшка. Вам цікавого перегляду. Все, що буде, все покажу. О, до речі, зразу ой, білий грибок є. Це добре, так вони зранку. Файні такі грибочки, голубінка. Це добрий знак. Надіюсь, вони будуть. Це добре. Вони зустрічаються так. Там є ще голубінки. Буде цікаво сьогодні. Бочки. Найкщось там вже кипішує. Третій дивиться. Тут такі файні попалися. Сорі такі. І це ще я йду на свої місця. Це у великому лісі єловий. Трохи мішаний, але більше з єловий тут ліс. Минулого разу тут не було грибів. На це я йду прям. Попадається. Ну нічого. Третій дивиться, що той найк там. Ну, голубінки такі хороші попадаються. Ну що, Найка, що? Що? Кого ти там бачиш? Що там? Що там є? О. Любчику, то високо там. Найка, лишай, лишай. Що, йдемо. Пішли. Пішли, лишай то. Прям такими галявинками по кілька штук. Чудовий. Ця ранка теж добра. Найк не приспокоїться. Голубінки просто краса. Просто краса. Я вже сидіко збирав. Краса.
Так, уже наповнив пакет лубінками. Файні такі тут натрапив. Є трошки білих. Іду до своїх місць. Це най тут лишається. Буду вертатися, заберу. Я казав, що я так лишаю, щоб не носити. Потім збираю у рюкзак вже на зворотньому шляху. Такими галявинами вони трапляються. Голубінки. Хороші такі. О, це вже прийшов на грибні місця свої. І зразу такий чудовий. Цей так трохи дивно росте. Нахилений такий. Ці гриби минулого разу я бачив, були дуже маленькі. Нічого, підросли, ростуть. Гриби ростуть. Головне до них не доторкуватись. Не накривати їх. Просто побачив, залишити. О, які красунчики. Миша порисла. Наїзд. Хороший такий. От ще один є. Чудові. Най щось там хвилюється. От є багато пишуть, що вириваєш з корінням, не зрізаєш ножем. Досвіду у мене достатньо. Я вже роки збираю гриби і таким способом. Багато збираю на тих самих місцях. По кілька років, навіть 10. І скажу також, що гриби не міняються. Тим більше отакі у єловому лісі гриби буває дуже часто. Гриби більше як половина у землі. Як ти його зрізеш ножем? Ти... От що дійсно шкоди, так це я звернув увагу. Рубка лісу, да. Тоді гриби перестають рости. Якщо рубають ліс, там все то міняється. І таке. А це, що ти не зрізаєш, та то, то таке. Тим більше, коли ти зрізав його, той корінець там залишається, він починає гнити. Я думаю, що краще так, вирвав його, прикрив і все. Добрий. Сьогодні взагалі багато голубінок, і то дуже такі хороші, якісні. Круто.
кругленький, біленький. Це такий красень. Шапка аж червона. Зверху. Хороший риб. Добре. Це такий файний. Лисовий такий. Хто дивився минуле моє відео, я залишив був 3 гриби. Казав, що для експерименту. Так ось, я прийшов вже сюди. Показую вам, так як тоді. Ось це був перший. Ось цей був другий. І тут є третій. Гриби виросли. Файні такі. Так що це говорить про те, що гриби ростуть. Можна їх залишувати, експериментувати. Такий красень. Чудові. Вони тоді були невеликі такі. Іменно про цього я казав, що був як середнє яблуко. Ну тепер. Та як велике яблуко. От такі красавці. Дуже гарні риби. Так що ростуть вони. Я їх, правда, не накривав, я просто їх побачив. Так і залишив. Виросли. Що, Найк, що тебе там бентежить? Я мусив такий кусок вертатися через тебе. Найк, що ти там бачиш? Що там є? А? Нікого там не видно. А ти тут галасуєш годину. Чи росте? Це більший. Добре. Такі файні. Люксовий. Так само трипітників в минулому відео. Я ще казав, що ось така сімейка. Та я сказав, не лишаються. Нічого, повиростали. Тепер вже такі хороші. Так що ростуть гриби. Що ти їх побачив. Лишати. Це корінець перетиснув. Хороші.
іде заголосує. Що там, Найка? Там є білочка. Хороший такий грибок. Чудовий. Білочка, Найк, лишай її. Йдемо далі. Ще погризли. Добре. Мишка погризла. Що то він так галасує? А то ну такий вуж дуже здоровий. Тікай, Найка, не ліз. Ну, він дуже великий. Я так розумію, він метр має, якщо би його розправив. Досить великий. Найка, не можна. На його. Такий таке. Такий боровичок. Не побачив чуть-чуть на степенях. Такі файні два. Чуть-чуть шапочка відламалася. Так класні. Такі чудові. Чудові. Вони такі тверді тепер. Тверді. Такі дерев'яні. Сонечко сховалось за горбом, а грибочки просто клас. Вони просто не відпускають додому, а треба йти. Ну, але вони просто
клас. Додому вечір. Ми ще в лісі. Чудові. Риби чистенькі. Я прикрив, щоб було чисто. Зараз 6 година минула 10 хвилин. Походили ми від 10 години. Трошки запізно пішли. Ну, назбирали так достатньо грибів сьогодні. Такий результат. Навіть дуже добре. Я й не знаю, як це. Тут 3 пакети з голубінками. Там рижики трохи є. Ну, не знаю, як я це маю все помістити, трохи забагато назбирав. Просто собі сказав доста і залишу, що можна було ходити, але то вже нема. І так ніч ловить. Так що нам треба йти по напрямку додому, щоб встигнути з заведка додому. Результат чудовий. Все буде Україна. Ми знайком додому. Вам дякую за перегляд. До зустрічі.